Гучний скандал в Івано-Франківську. Місцеві патрульні звинуватили своє керівництво в корупції. Мовляв, ті вже кілька років привласнюють чималі суми бюджетних коштів, які виділяються на обслуговування авто. Натомість примушують патрульних мити службові машини. Невеличкий бокс для мийки авто просто на території Івано-Франківського управління патрульної поліції. Саме сюди, після завершення зміни, з'їжджаються екіпажі. На цих кадрах видно, як озброївшись шлангом і ганчіркою, посеред ночі поліцейські самотужки миють службові машини. Завжди вночі нічна зміна, коли мало викликів, технічна перерва. І в нас на управлінні є своя мийка і мийна машина. Патрульні кажуть, мили б і далі, якби випадково не дізналися, що їхнє управління вже рік, як сплачує за ці послуги приватникам. За поясненнями звернулися до керівництва, але чіткої відповіді не отримали, кажуть хлопці. Тому написали рапорт на Київ начальнику департаменту патрульної поліції Євгенію Жукову. Патрульні прямо звинуватили свого керівника Олега Костенка в тому, що він привласнює державні кошти, а ще тисне на працівників управління. Під рапортом підписалися 44 людини. Я дійсно підписувався, мене ніхто не змушував. За 3 роки, за моєю пам'яті, було 3 або 4 автомобілі хімчистки, а мийки жодної не було. Так, хоча в договорі ми прочитали, що позачергово мала бути мийка. Таке враження, що блокується вона просто ця мийка. Останні 2 роки послуги з обслуговування машин надає підприємець Володимир Тучак. У 2018-му його фірма отримала більше ніж 500 000 гривень, із яких 82 тисячі – за мийку та хімчистку патрульних авто. Прокоментувати хоч щось підприємець навідріз відмовився. Не коментує. А от у патрульній поліції запевняють, якщо поліцейські мили машини, то з власної ініціативи. Нічого поганого в цьому не бачать. Відповідно, 348 мийок на рік, маючи 365 днів і маючи мінімум 10 одиниць транспортних засобів, які виїжджає щоденно на лінію, то цілком логічно, що якась частина їх люди обслуговують, і ці транспортні засоби, і самі їх і мили. А ще головний патрульний упевнений, підписати рапорт підлеглих хтось підбурив. Більшість тих людей, які підписали цей рапорт, вони взагалі не знали, про що йдеться в цьому рапорті, і відмовляються від своїх підписів. Чи справді підбурив хтось патрульних написати рапорт і зібрати підписи? В управлінні мають з'ясувати під час внутрішньої перевірки. Триватиме вона близько 2 місяців. Результати пообіцяли оприлюднити. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.